На березневий візит Сі Цзіньпіна до Москви росіяни покладали чи не всі свої сподівання. А західні експерти і політики висловлювалися на випередки, які справжні мотиви Пекіна – від схиляння Путіна до миру до оголошення йому повноцінної військової підтримки. Прориву не сталося за жодним зі сценаріїв. У підсумку зустрічі – кілька підписаних документів про взаємовигідну економічну співпрацю та абстрактні заяви про мир. Допомагати зброєю Китай відмовився. Кремлівський диктатор, як вважають міжнародні оглядачі, образився на східного боса. А коли той полетів додому, наступного ж дня заявив – Росія розмістить ядерну зброю в Білорусі. Ну, от, щоб символічно було, що це у нас все. Копія, так? У травні Пекін спробував схилити до переговорів Україну в особі спецпредставника Китаю по Євразії Лі Хуея, який прибув із візитом до Києва. Заразом наголосили, санкцій проти Росії не буде. Ми проти односторонніх санкцій, які суперечать міжнародному праву та не санкціоновані Радою безпеки ООН. Китайсько-російська співпраця не допускає втручання чи примусу від третіх сторін. Одним із найзатребуваніших для Росії китайських товарів стали дрони. І хоча одна з провідних тамтешніх компаній вийшла з російського ринку ще у квітні, щоб дистанціюватися від війни, чимало інших приватних корпорацій продавали БПЛА та запчастини до них. 31 липня китайський Мінторг заявив, із березня дрони великої дальності не експортуватимуть. Те, що китайський зовнішній вектор змінюється не на користь Росії, довів саміт у Саудівській Аравії. На переговори щодо миру в Україні та завершення війни долучилися понад 40 країн, зокрема й нейтральних гравців. Росію навіть не кликали. А ось Китай долучитися погодився і по тому наголосив, готовий надалі сприяти міжнародному консенсусу. Ми давно говорили, що Китай може зіграти позитивну роль у припиненні війни в Україні. А той факт, що Росія активно критикувала зустріч у Джиді, свідчить про одне – переговори явно були продуктивними. Ще красномовнішими за словесні перепалки дипломатів є цифри головного митного управління Китаю. Вперше за 2.5 роки обсяг торгівлі між Пекіном і Москвою суттєво впав. У липні Китай купив російських товарів на 8% менше, ніж торік. Натомість агресор збільшив обсяги імпорту з КНР удвічі і ще на 50% у липні. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».